Львів заполонила українська діаспора. На цьогорічний 10-й світовий конгрес українців з'їхало з кількасот мігрантів з понад 30 країн світу. Саме у Львові представники української діаспори обговорюють проблеми української євроінтеграції. А розпочали своє перебування на батьківщині з вшанування пам'яті жертв Голодомору. Вихідці з України згадали жертв Голодомору пішою ходою. Кожен з них у руках ніс по 5 колосків пшениці, як згадку про голодні часи. Ми тільки започатковуємо наші відзначення зараз під час цього конгресу і впродовж цілого року будемо відзначувати цю річницю. У нас інтерес один – це збереження української культури, збереження, перш за все, людяності. Тому що це важливо для майбутнього всієї держави. Пані Квітка – громадянка Сполучених Штатів Америки та в душі відчуває себе українкою. Жінка народилася в сім'ї вихідців з України і все своє життя проживає за океаном. Однак Квітка зізнається, своїх дітей та внуків виховує в українських традиціях. Ми маємо школу українознавства, так що то є прийнято, що як виховуєш дітей, то абсолютно, що мова є першою, що вони вивчають. Після молитви за жертвами Голодомору українська діаспора разом з політиками говорила про майбутнє України. Тим часом вихідці з України зізнаються, на батьківщину приїхали лише на конгрес українців і вже через кілька днів поїдуть додому. Навіть пані Квітка, в душі українка, каже, Америку на Україну уже не проміняє. Я вже і роджена там, і я вже привикла більше. Тут дуже приємно приїхати на вакації і бути тут, але таке є Америка. It's good to be American. Михайло Когут, Сергій Черновський, телекомпанія Львів ТБ. Як не можна розмовляти, Ірина Фаріон оголосила у своїй монографії «Мовна норма. Знищення пошук віднова». Поштовхом стала неграмотність деяких депутатів, з якими авторка книги співпрацювала у Львівській обласній раді. Автор книги об'їздила вже 18 українських міст. Цього разу побачити виступ мовознавця прийшло близько сотні жителів та гостей курортного міста Трускавець. Коли я стала депутатом Львівської обласної ради, також зовсім не з свого бажання, а винятково з протесту, я почула мовлення не лише депутатів, я почула мовлення державних службовців, представників адміністрації, чиновників, якихось людей, які приходили на сесію обласної ради. І я зрозуміла, що я як науковець, як викладач, живу в якомусь ілюзорному світі, де працюють зовсім інші правила, ставлю студентам 0 і 2 за те, що є нормою в цьому суспільстві. Відтоді на кожній сесії облради мовознавець проводила 10 хвилинки з культури мовлення, а самі депутати отримали розрук з помилками своїх колег. Не існує мова без норми, так як річка без берегів. Гості звертали увагу на помилки у засобах масової інформації, а також цікавились мовними нормами і тим, як навчити дитину з маличку правильно розмовляти українською. Дуже цікаво вона розказувала про діалект, про місцеві діалекти, про українську мову взагалі. Ну, навіть таке, що я деколи її не дуже знала, бо її більше зустрічатися з молоддю. Наступна зустріч мовознавця відбудеться вже 31 серпня у Коломиї, а опісля Ірина Фаріон поспілкується з студентами Кам'янець-Подільського університету. Ірина Конець, Віталій Дмитерко, Львів ТБ. Недільна служба чи школа? Зробити такий вибір українським школярам доведеться уже цими вихідними. Міністр освіти вирішив провести свято першого дзвоника у неділю. Що ж робити мешканцям Західної України, які традиційно в неділю ходять до церкви? Батьки львівських школярів розгублені. На мій погляд, повинна неділя бути вихідна, повинні ми йти до церкви, а дзвоник повинен бути в понеділок. До школи підуть, на лінійку. Ну, взагалі-то було б добре і туди встигнути. Дивлячись, на яку годину буде лінійка. Головний освітянин області Михайло Брегінь запевняє, з 1 вересня не слід робити проблему. Значить, міністр переговорив з всіма владиками традиційних церков, в тому числі і з владикою католицької церкви Святославом Шевчуком.
отримав погодження і підтримку, тобто на місцях узгоджують так, що зранку відбуваються служби Божі, а пізніше відбувається свято Дня Знань першого дзвоника. Хто хоче відпочивати у неділю, може провести святкову лінійку 2 вересня, дозволяють у міністерстві. І додають, перший урок повинен початися вчасно, о 9-й годині ранку. Аби не проводити урочистості на світанку, представники духовенства львівським школярам пропонують альтернативу. Ми не хочемо з цього робити надто великого трагізму. Так? Якщо було таке розпорядження, давайте ми його краще його воцерковимо. І, власне, як альтернативу ми пропонуємо зробити цей перший дзвінок пізніше десь. Директор 8-ї школи батьків розуміє, тож проблему вирішив. Після служби Божої, після літургії, після відправи всі приходять до школи на 11-ту годину. Хто хотів бути в церкві, безумовно, був. І ми проведемо свято. Відтак, остаточне рішення за школами – встигнути все в один день, чи у неділю до церкви, а у понеділок на лінійку. Костянтин Мельников, Олексій Музика, Львів ТБ.